Мені надзвичайно приємно, що суспільство стає людиноцентричним. Мені надзвичайно приємно, що ми звертаємо увагу, як цивілізована європейська країна, на людину. Мені надзвичайно приємно, що представництво омбудсмена зараз розповсюджується на всі регіони і доступ до захисту прав і свобод стає набагато простішим і набагато ефективнішим. Я дякую за таку ініціативу. Я впевнений, що сьогодні пройде конструктивна бесіда. Тому сьогодні всім гарної, рідної роботи. У Житомирському представництві також планується центр захисту прав людини, що буде містити простір для дітей, дружні до дитини, і кожна дитина зможе за необхідністю відвідати його. Основними проблемами, з якими працював офіс омбудсмена на Житомирщині і вся наша команда, це захист прав військовослужбовців, членів їх родини, порушення прав на доступ до публічної інформації, стан дотримання прав людини в місцях свободи, захист прав внутрішньо переміщених осіб. Війна і права людини – це зовсім несумісні поняття. Війна перекреслює всі права людини. Найперше, вона перекреслює право на життя. Вона забирає людей життя, це найголовніше. І тому ми з вами працюємо в таких складних умовах вже третій рік поспіль. І саме органи соціального захисту намагаються в цих умовах, роблять все для того, щоб права людини дотримувалися, щоб виконувалися. Всі ми працюємо для людини, і заради забезпечення прав людини. І всі вони, як на мене, в наших Житомирській області повністю забезпечуються. Повністю працює система. В усіх напрямках у нас продовжують відкриватися центри надання адміністративних послуг, ми продовжуємо спрощувати сервіси, ми продовжуємо цифровізувати сервіси. У нас сьогодні в дії можна отримати величезну кількість тих дозволів, які раніше не можна було навіть уявити, що це може бути зроблено. Ми продовжуємо забезпечити інтернет-зв'язком і мобільним зв'язком всі наші населені пункти. Працюємо над кількістю збільшення житла, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. І вся ця робота буде продовжена. Я щиро дякую всім, хто тут присутній, хто забезпечив роботу нашої системи і продовжує цю роботу.